привіт! З вами Діма Бет. І сьогодні граємо у таку гру Kiza Games. Та оце граю. Чекайте, пусть. Зараз все п'ють. Ключ. Ключ. Пришел.
Dort. Все, ну там відео закінчено, що вам подали натисніть лайк. І коли набереться, там відео 4 лайки, я ще сніму з того якусь 7, бай, бай!